Тишівська сільська рада об'єднує два села – Тишів та Котельницю. Проблеми тут такі ж самі, як і в більшості гірських населених пунктів. Не вистачає коштів на освіту та медицину, ремонту потребують автошляхи обласного значення. Та своїми силами намагаються принаймні робити те, що можуть, і те, на що вистачає коштів. На території є автозаправка, тож певні кошти до бюджету надходять. Кошти, у першу чергу, які до нас надходять у бюджет, ми спрямовуємо на інфраструктуру, на дороги, що цього року було проведено капітальний ремонт дороги у вулиці Бистрий, села Котельниця, і протягнуто асфальтову дорогу довжиною кілометр 145 метрів. Проведено повністю освітлення всіх населених пунктів наших. Проведено ремонти поточні у дитсадках села Котельниця, село Тишів. Однак проблем, які потрібно вирішувати, вистачає. У школі вже давно час міняти котельню. Старі чугунні труби також потребують заміни. Дороги, які знаходяться на балансі облавтодору, з кожним роком лише псуються, а про відновлення мова не йде. На всі письмові звернення в область відповідь одна – нема коштів. У те, що щось вирішить реформа децентралізації, місцеві не дуже вірять. Радше навпаки, кажуть, гірські села можуть зникнути взагалі. Так, як планують робити опорні школи, то ці автобуси не будуть спроможні довозити людей, діточок далеко від своїх населених пунктів. Так мама за руку може привезти дитину в школу півкілометра чи кілометр. А чи буде відпускати дитину у холодний автобус, коли замело, і десь туди у школу за 15-20 кілометрів? Якщо буде це децентралізація, будуть об'єднуватися, я думаю, вони потім візьмуться і за школи, і за дитсадки, і так далі. Тому, думаю, це буде дуже проблематично добиратись діткам в садок. Наприклад, навіть якщо буде їздити автобус, буде возити, треба буде добиратись якось. Я думаю, це буде досить проблематично для дітей. На думку тутешніх, в плані реформ гірські села потребують особливого підходу. Говорили про це нещодавно і на зборах голів районних рад. Приймали рішення таке, щоб нашим гірським селам поки що не спішити з цими об'єднаннями, поки не виробити якийсь один стратегічний план, такий, щоб як краще вийти з даної ситуації. Всі гірські райони в Європі навіть, вони дотаційні. Вони не можуть виживати, тому що важкі кліматичні умови. У нас півроку майже тягнеться опалювальний сезон. У нас нема інфраструктури, доріг нема. Нема в нас за тих часів не побудовано великих підприємств. Людям немає де працювати. Тому всі виїжджають масово, молодь виїжджає на заробітки за кордон. Перш за все, реформи повинні стосуватись збереження гірських сіл, вважають представники громад. Тут можна розвивати зелений туризм, а для цього варто покращувати інфраструктуру. Зараз тут чекають на те, що в Києві вироблять певну стратегію фінансування усіх галузей гірських територій. Лише тоді їх гірський статус буде працювати на користь і дозволить віддаленим селам дійсно розвиватись.